Росія атакувала Київ дронами. Кілька вибухів пролунало у Солом'янському та Шевченківському районах столиці. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. А голова Київської міської військової адміністрації Сергій Попко заявив, що над столицею зафіксували більше 20 шахедів. 15 з них знищили сили ППО. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Аварійні служби вже ліквідовують наслідки ворожої атаки. Сповіщення про повітряну тривогу в столиці за цю ніч лунало двічі. А у Київській області внаслідок нічної атаки дронами пошкоджено об'єкти інфраструктури та приватні будинки. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. За попередньою інформацією, двоє людей постраждало, медики надають їм допомогу.